взяв сапочку, її акуратно збиваєте, вершки, всякі бур'яни, щоб рослина проростала. У нас сьогодні останній дзвоник, і ми приїхали сюди, щоб посадити дерева, тому що, щоб було красивіше в нас, щоб ліс дихав. Да, щоб ліс дихав. Дерева – це важливо, тому що це також легенна світу, можна дихати вільно, і цвіте все, пахне. Це дуже важливо, тому що дерева нам дають кисень. Якщо не буде кисень, нам не буде чим дихати і не буде людей. Ці акції дуже класні, тому раджу всім моїм одноліткам. Ми вирішили долучитися до акції «Сапка Тур» і допомогти лісництву. Взагалі, діти дуже активно реагують на всі такі акції. Ми проводимо не тільки акції щодо просапки лісу, ми проводили також дуже багато справ добра в цьому навчальному році і вирішили так закінчити наш навчальний рік. Бо я була вчителем середніх класів, напевно, на хорошу дев'ятку чи десятку вони заслужили в середньому. Дівчатка то однозначно 11-12, бо там, як де вони сапали, видно, що привчення до городніх культур, до картоплі, дуже гарно обсапано. Хлопці, звичайно, трошечки гірше, але вони підростають пізніше.